Батьки Діви Марії довго не мали дітей. Це стало причиною їхнього великого горя та осуду від людей. Одного дня Іоаким пішов молитися до пустелі, а його жінка Анна залишилася з молитвою вдома. У цей час до них обох з'явився ангел, який сповістив про те, що Бог почув їхні молитви, та в них з'явиться дитина, про яку говоритиме увесь світ. Незабаром у них народилася донька. Разом вони пообіцяли, що віддадуть дівчинку служити Богу. Так Бог подарував світу символ матері, духовного порозуміння та очищення. Дякуємо Божій матері за заступництво, дар відчувати любов та велику віру. Зі святом! Вітаю українців зі святом, народний депутат України Василь Петьовка.